Центр виборчком уже підбив підсумки голосування в Україні. Аби дати власну оцінку парламентським виборам 2012, голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб зібрав журналістів на прес-конференцію. Губернатор зазначив, що вибори відбулися абсолютно легітимно, тож мають отримати справедливу оцінку міжнародної спільноти. Я впевнений в тому, що всі проведені ці вибори отримають справедливу оцінку міжнародних організацій, громадських організацій і спостерігачів. І, по-перше, я хотів би подякувати черкащанам, які прийшли 28 жовтня на дільниці, які зробили свій вибір, в ім'я майбутнього Черкащини і України, і які підтримали 28 жовтня владу. А ви знаєте, що таких черкащан було чимало. Я вам приведу декілька буквально цифр. На виборах 28 жовтня прийняли участь 61,4% від загальної кількості виборців на Черкащині, тобто 638 519 осіб. При тому, що виборців було 1,053 тисячі осіб. Якщо прийняти з 2010 роком, то тоді прийняло участь 49,18% від виборців в тих виборах. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що зростає відповідальність наших громадян до демократичних цінностей. І ще одне, те, що людям не байдуже, що буде, як кажуть, у майбутньому. І вони хочуть приймати особисто своє, як кажуть, рішення, щоб було і воно було відображено в результатах виборів. Тобто, тим більше, враховуючи те, що сьогодні в бюлетнях не було графи проти всіх, то у кожної людини була можливість визначитись, де, з ким вона і чого вона хоче. Щоправда, доля 5 округів, за даними ЦВК, досі не вирішена, бо й донині триває підрахунок голосів на кількох округах, два з них на Черкащині. Один – 194-й в обласному центрі, інший – 197-й на Канівщині. Та між мажоритарними кандидатами розгорнулася справжня війна, розповідає голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. В деякі дні до Черкаського адміністративного суду надходило 49 позовів. В деякі дні до сотні позовів. І все по одному округу, 194-го. І від опонентів, і від тих, хто різні, як партії і так далі. Усі. І Болотецький, і Батьківщина, і цей Парамонов, і партія регіонів і так далі. Тому що сьогодні говорити, я думаю, зарано і підводити підсумки, що ж там відбувалося. Тим більше засідання комісії так же і не відбулося до кінця. Ну що це, зліпилось там щось, 8 підписів, менше половини з 18, розумієте? Нелегітимні всі там процеси, які відбувалися. Ми всі туди допустили. Якщо ви бачили, то там були різноманітні представники. Але поведінка деяких кандидатів, народні депутати, вона, знаєте, довела до того, що голову комісії в кризовому становищі відправили в реанімацію. Хіба ж так ведуть? Хіба так завойовують свою перемогу? Хіба так ведуть чоловіки себе рядом з жінкою, яка б вона не була? Я вважаю, що це ганьба. Але сьогодні, чесно кажучи, мені прикро, що ці два округи так і не визначені. Ну нічого, з усього поганого можна зробити гарний висновок. Центральна виборча комісія прийняла рішення про те, що визнати вибори недійсними. Ну, формулювання, може, я не так скажу, тому що ніхто не бачив на сьогоднішній день цього рішення. Але те, що ми знаємо в оперативному режимі, те, що по 197-му і по 194-му округу будуть вибори. ЦВК подала в цілому пропозиції свої до Верховної Ради України, і Верховна Рада України визначиться з термінами і з порядком ведення цих виборів.
Проте інша ситуація по багатомандатних округах. На сьогодні ЦВК залишилося опрацювати менше 1% протоколів. Наразі результати підрахунку такі. За партію регіоні віддали голоси трохи більше 30% людей. За «Батьківщину» більше як 25,5%, за «Удар» трохи менше як 14%, комуністи здобули більш як 13% голосів, свободівці – більше 10%. Очільник Черкащини такими результатами задоволений. На сьогоднішній день по тим інформаціям, які вже є, які обраховані електронні протоколи, то ми бачимо, що від партії регіонів проходить 187 кандидатів, від об'єднаної опозиції 102 кандидата, від «Свободи» 38, від «Удару» 40, і від комуністів там, як кажуть, ще більше 30%. Але це попередні, я хочу підкреслити вас, ті результати, які ми маємо, та й ви також маєте, і ті, що ми маємо. За словами Сергія Тулуба, незважаючи на перипетії на двох округах, доля п'яти на Черкащині вже вирішена. Це 195-й округ. Пройшов кандидат самовисуванець Зубик Володимир Володимирович. Це 196-й округ. Пройшов Обов Геннадій Борисович, висуванець, кандидат від партії влади. 198-й округ пройшов самовисуванець Тимошенко. 199-й округ пройшов самовисуванець Нечипоренко. І 200-й округ пройшов від партії влади Яценко Антон Володимирович. Ітого, з п'яти вже визначених переможців, сьогодні три – це членів партії регіонів. Вірніше, я б сказав би не так, не три, а чотири. Але три чітко, які йшли від партії регіонів і які перемогли на цих виборах. Сергій Тулу переконаний, парламентські вибори 2012 відбулися чесно і прозоро, тож результати, які отримали на Черкащині, майже співпадають з соціологічними прогнозами різних екзитполів у день виборів. Ми бачимо, що деякі політичні сили, такі як, наприклад, «Свобода», вони отримали навіть більше голосів, ніж прогнозували соціологи і різні компанії. І це, я на мій погляд, це додатковий доказ того, що, я хочу сказати, вибори пройшли чесно і прозоро, і що це результат волевиявлення наших громадян. Ну, я приведу такі цифри, наприклад. У 2007 році «Свобода» мала всього 4 тисячі там з невеличким кількістю голосів, а в цьому році більше 50 тисяч по Черкащині. Тобто зростання майже 12 років. Якщо подивитися, знову ж таки, той «Удар», який не мав нічого, ми його не знали в 2007 році, в цьому році він набрав дуже велику кількість голосів по Черкащині. Або подивитися, як кажуть, на тих же комуністів, які набрали голосів вдвічі більше, ніж в 2007 році на попередніх виборах до парламенту. Тобто, можна сказати одне, що сьогодні ми, як влада, ми намагалися і ми зробили всі умови для того, щоб люди прийшли, і для того, щоб вибори ці відбулися, і щоб результати їхні були такі, як вони цього хотіли. Ще Сергій Тулуб додав, що за результатами екзитполів цього разу більше молодих людей голосувало за комуністичну партію. Кількість їхніх прихильників, вона зросла два рази і більше. Це, як кажуть, каже про те, що сьогодні люди все ж таки інколи згадують і, спілкуючись з старшим поколінням, знають, що відбувалося, і їм до вподоби ті, як кажуть, питання, які були колись прийняті по відношенню до суспільства. Але це повернення до того тоталітарного, як кажуть, строю, який колись був. На мій погляд, це десь так, близько до помилки. І хочу сказати тільки одне, що ми якось от таке враження, що живемо від виборів до виборів. І всіх цікавиться, і от зараз будуть ще
одні вибори і в 194-му окрузі, і в 197-му окрузі, а хто там буде, а як це буде, і так далі, і так далі. А я хочу сказати, що оці сподівання, на мій погляд, вони помилкові. От прийдуть вибори, ось виберемо, і ось стане все по-іншому. Ні, треба жити цього тижня. Треба сьогодні працювати, і треба сьогодні, як кажуть, будувати своє щасливе майбутнє. І конкретними справами. Зросла кількість прихильників і до партії влади. Це дуже тішить Сергія Тулуба. Ми бачимо, що кількість прихильників до партії влади, незважаючи на те, як ви розумієте, влада завжди не всім подобається і завжди до неї ставляться критично. Так от, зросла на 4% в порівнянні з попередніми парламентськими. Якщо казати про наших опонентів, то рівень довіри серед черкащан до них знизився майже на 12%. Та це і пише. А це, я вам хочу сказати, цифра така, більше 100 тисяч осіб. От. І ще одне хотілося би сказати про те, що, знаєте, дуже сильно відбувається зміна настрою і вподобань у мешканців Черкащини. Ну, подивіться, я вам сказав, що в 11 разів майже зросла кількість прихильників до свободи. Як кажуть, до радикальних таких політичних сил. І це можна сказати, що, по-перше, все ж таки у людей є прагнення до того, щоб реформи йшли більш швидше, може жорстче, але більш швидше, щоб скоріше все ж таки наступило те, чого обіцяють політики. Я думаю, це одна з причин, яка дала такий ріст і прихильників до цієї партії. Друге, це те, що на сьогоднішній день є деякі недосконалості в законодавстві. От, в тому плані, я підтримую думку, ось ми проводили, як кажуть, аналіз по деяким округам, про те, що в графі, в бюлетнях не було строки проти всіх. І людина шукала, якщо вона не хоче, їй не подобаються ні ті політичні сили, які представлені, але в неї не було можливості куди. І вона свій, як кажуть, свою думку висловлювала і давала перевагу тій самій радикальній політичній силі, яка була представлена. Прокоментував Сергій Тулуб закиди опонентів щодо використання адмінресурсу під час виборчої кампанії. От деякі нам докоряють, що ми використовували адмінресурс. Скажіть, будь ласка, а коли під час виборів? Ви ж бували в округах під час цього виборчого процесу. Що хто з них, цих опонентів, які нам докоряють, використовував адмінресурс? Той приїхав з компанії і привіз з собою всю телекомпанію Савіка Шустера, той приїхав ще з чимось і так далі. Пан цей Нічипоренко привозив усіх показувати свій конноспортивний цей школу цю показував, а потім столи накривав. Хіба це не було? Це не використання адмінресурсу? Це не так? І подивіться, скільки таких прикладів можна привести. А те, що який тиск здійснювався під час голосування і після того, коли був підрахунок на членів дільничих виборчих комісій, на членів окружних виборчих комісій. От тут нещодавно я подивився один ролик. Я його, по-моєму, по телебаченню показував. Ну, слухайте, теж лідер опонентів. Наш землячок, який гарний, гори має, в лапках на мій погляд. І такими словами говорить, що я такого не чув навіть в Донбасі на шах. Розумієте? Треба ж мати совість, хоч якусь. Що ж ти, до людей йдеш з одним, цинічно обманюючи їх, а там, кажуть, ти насправді гнилий. Тому можна по-різному казати. І я хочу сказати одне, що сьогодні, от подивіться, ви кажете, адмінресурс.
От нещодавно ми були, я не знаю, були ви чи ні, в Родниківці. Село Родників. Яка ж школа там? А там же що зроблено ще? І ремонти доріг, і освітлення вулиць, там і газифікація, і так далі. А знаєте, як вони проголосували? Селяни і всі ті, хто там був на цьому святі, і так далі. Знаєте чи ні? А я вам скажу, вони за партію влади, за владу проголосували всього 19. Це при тому, що зроблено в цьому селі. Всі вулиці відремонтовані, освітлені всі вулиці, газ проведений, школа зроблена, суперсучасна школа, комп'ютери, там все було, що треба. Вони 19% тільки дали за партію. Отак вони підтримали ті результати, про які ми казали. А ви кажете, адмінресурс. Не треба жити від виборів до виборів, запевняє Сергій Тулуб. Будувати майбутнє варто вже сьогодні. Цьогорічні вибори, каже Сергій Тулуб, матимуть великий вплив на життя на Черкащині і в Україні загалом. Це питання як найближчого майбутнього, так і далеких перспектив, додав очільник Черкащини. Адже парламент обирають на 5 років. Українці зробили свій вибір. І ви бачите, що партія влади, незважаючи на всі прогнози, перемогла. І це головний висновок, і те, що зроблено за ці 2 роки, люди оцінили і дали свою оцінку тим всім діям і цим результатам. От. І я думаю, що сьогодні усім політичним силам, тим більше вибори по багатомандатним округам закінчились, а те, що буде і переголосування це по одномандатним округам, то треба переходити із стану агітації, пропаганди, переходити до вирішення конкретних справ, конкретних проблем, які хвилюють сьогодні Черкаща. Не лише про вибори говорили на прес-конференції, а й про кадрові зміни. Це дуже програма болюча, яка дуже хвилює в усіх районах, усіх містах. І це питання потребує, як кажуть сьогодні, швидкого реагування. Ну а далі у нас з вами підготовка до 200-річчя дня народження Шевченка. І там дуже велика предстоїть робота. Я думаю, що в цьому році, зараз ось ми вже почали цю роботу, це внесення пропозицій до обласного бюджету, внесення пропозицій до державного бюджету щодо реконструкції, будівництва, ремонтів тих об'єктів, які вже заплановані на слідуючий рік. І в рамках підготовки до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка і нашої області. І ще одне, знаєте, ось Черкащина зробила сьогодні. Хоча, якщо подивитися, він своєрідний по деяким округам. Вам так не здається? Такий він, знаєте. Але це вибір наших людей. І ми з повагою відносимося до цього вибору. І ми дякуємо їм за те, що вони активно прийняли участь у виборах, що вони прийшли і що вони зробили свій свідомий вибір. Є зміни і в культурі. Нагадаю, Сергій Тулуб звільнив з посади начальника обласного управління культури Василя Марштупу. У ЗМІ була інформація, що незабаром він очолюватиме філармонію замість Олександра Дяченка. Та губернатор запевнив журналістів, що таких кадрових змін не буде. Ви ж подивіться спочатку, що таке обласна державна адміністрація, що таке голова, кого він призначає, як призначає і порядок. Так от філармонію до призначення того керівника, голова облдержадміністрації не має ніякого відношення. Тим більше тоді, коли призначається виконуючий обов'язки. От коли це питання буде розглядатись на затвердження на сесії обласної ради, я як депутат, як член комісії, як член фракції, самої великої фракції в обласній раді, я буду це розглядати. І я тоді свою думку скажу. А зараз, сьогодні може виконувати обов'язки один, завтра може виконувати інший, післязавтра третій. Там же все, той захворів, той поїхав у відрядження, розумієте? Ну, це не врегулюєш. І це все в компетенції обласної ради. Це їх прерогатива, вони цим займаються. Прокоментував Сергій Тулуб рішення щодо ялинок біля приміщення ОДА. За словами очільника Черкащини, дерева пересадили на територію Мошенського лісництва. Ви знаєте, що ці дерева
вже мали свій вік, як вони тут були. І це, перш за все, зроблено задля безпеки черкащан. Пам'ятаєте, коли влітку було штормове попередження, і нас попередили, фахівці з надзвичайних ситуацій, про те, що ці дерева несуть небезпеку для громадян, які можуть випадково там бути. Це перше питання. Друге питання, що ці дерева ще рік тому були обстежені комісією і встановлено, як кажуть, за погодженням з Державним управлінням охорони навколишнього середовища, що вони підлягали видаленню цієї території. Про це можете знати, вам повинні показати документи. Ви знаєте, згідно по закону, вам же інформацію повинні надати. До речі, я думаю, що обласна рада повинна всі ці документи виставити на свій сайт. Всі, розумієте? Якщо вони в них є, хай виставляє. От. Третє, ці дерева не знищені, а вони пересаджені. Пересаджені. І такі технології сьогодні є, вони дозволяють це робити і так далі. І останнє. Площа не залишиться. Є згідно встановленого архітектурного плану, а також за допомогою фахівців Національного дендрологічного парку Софіївка визначено, де які дерева будуть висаджені. І я думаю, що найближчим часом вони будуть висаджені.